12 мільйонів наборів виживання, понад мільйон врятованих життів. Штаб Ріната Ахметова уже 3,5 роки – наймасштабніша гуманітарна місія на сході країни. Це єдина системна підтримка для мирних жителів Донбасу. Про те, кого вона рятує – далі у сюжеті. У Івана Архиповича завжди є робота. Нещодавно осколками снарядів посікло дах, розбило димохід. Ремонтувати довелося самому. Хоч криво поставив, але горить немножко. Старенька драбина ледь витримує чоловіка. Серце дружини завмирає, коли Іван робить крок. Але іншого виходу немає. На карачах лазили туди, і ось цей шифер ставили, трубу ставили, раствор подавали, понемножку брали там відрами йому. І от це ми робили без всякої допомоги. Разом пенсіонери 20 із гаком років. Познайомилися на роботі у виробничому цеху. Тепер вони – підтримка один для одного. Хромають на бой ноги, дрова рубають, все. Що б я сама взагалі робила б, звісно. Уже в магазин теж ходити не можу. Палку в руки візьмете і піде в магазин, там хліб купить, що треба. Це не тільки взаємна підтримка, а й порятунок від самотності. По вулиці нікого немає у нас, вважай. Один дім, і там ще там один є. Старенькі виїхати не можуть. Кожен день проживають, як останній. В туалет йдеш, боїшся, щоб не попали по голові. Навіть по сьогоднішній день. І зараз навіть опасно. Під час обстрілів ховається в будинку. Зараз у ньому холодно. Грошей на вугілля немає. На опалення йдуть і фруктові дерева з саду. Три абрикоси було. Попіляв. Пенсіонерів Романович, як і інших жителів Гранітного, підтримує гуманітарна допомога Ріната Ахметова. 12 мільйонів наборів виживання роздав гуманітарний штаб у більш ніж 750 населених пунктах Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Большое спасибо вам за ваше внимание к нам, ко всем. Помогает, конечно. Вот, пожалуйста, теперь питание у нас есть, хватит надолго. У віддалених селищах продуктові набори регулярно отримують найбільш незахищені категорії населення. Люди похилого віку, інваліди, діти. Помощь Ахметова – це виручка дуже велика. Помагає виживати. Виживати самим натуральним образом. Вот, это выживание. Только ждем его помощи. Большое спасибо ему, что он нас так поддерживает. Это очень большая поддержка для нас. Допомога Ріната Ахметова стала найбільшою гуманітарною місією на сході України і врятувала понад мільйон людських життів. Наталія Лоба, Оксана Корчмар, Ростислав Сисоєв. Деталі.